Там ще такі гарні, знаєш, літні краєвиди, от в перебивочці, а вже сніг, і вже, як ми показували навіть фотографії, які зробили наші колеги, вже можна побачити, коли їдеш нашими гірськими стежками, ходиш, можна побачити цей сніжок на горах, на вершинах гір, і я думаю, що лижники вже чистять лижі, санки готують. А я ще, до речі, ні разу не каталась на лижах. Я каталась на лижах, але це для мене справжній стрес, тому що я стояти на лижах так і не навчилася, і дуже заздрю тим, хто вже в три рочки, навіть бачу, дітки вже з'їжджають на цих сноубордах, на цих лижах, такі класні, вправні. От треба вчитися в дітей. Ось дійсно, треба навчатися дітей. Дуже доречно ти про це згадала, тому що навіть гості, які до нас завітають пізніше, під кінець нашого ефіру, будуть говорити і про дитяче радіомовлення, і про доросле радіомовлення, і зможемо ось так порівняти. Не лише відмінність у тому, що в три роки дитина може кататися на лижах, а такі, як ми з Іриною ще ні разу не каталися, але тим не менше ми вам нагадуємо, що сьогодні ми працюємо у форматі телемосту разом із нашими колегами. Доброго ранку ще раз, Яна. Сьогодні ми з тобою вже бачилися у рубриці Загвара, а зараз поспілкуємося на дуже важливу тему. Ранку вам ще раз. Добрий ранок! Щойно з тобою ще раз привіталися. Будемо спілкуватися про дуже цікаву тему, зокрема, як зберігати спокій у стресових ситуаціях і не піддаватися на провокації. І до нас завітав наш вже постійний експерт із психології Юрій Бучок. Познайомити вас поспішаємо із ним, і, зокрема, хочемо, щоб ви разом із нами переглянули невеличку візитівку. Юрій Бучок – експерт з психології, заслужений лікар України, доцент кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії у ЖНУ. За спеціальністю «Лікувальна справа» здобув вищу освіту в Ужгороді. Проходив інтернатуру та працював дитячим психіатром на Хущині. Сучасні людські залежності, внутрішні стреси, депресії та емоційні розлади. Для пересічної людини це перелік страшних слів, а для нашого героя – поле для аналізу та наукової роботи. Ось такий у нас гість, справжній експерт з психології. Цікаво, хто завітав сьогодні в гості до Львова і хто представлений у них. Так, я з радістю представляю, до нас завітав Роман Рак, медіаексперт, журналіст. Доброго ранку вам, Романе. Адже, мабуть, тоді ми розпочнемо з того, що зараз в нас непрості події в країні відбуваються, воєнний стан в 10 областях введено, і через це, мабуть, дуже багато, мабуть, такої зайвої, фейкової інформації можна прочитати в інтернеті. Розкажіть, на що звертати увагу, коли ось бачиш різні статті, ну, зокрема, в соцмережах, як відфільтрувати, зрозуміти, що є правда, а що ви? Для початку я б радив звертати увагу на те, які емоції викликає у вас інформація, яка до вас потрапляє. Це перше. Якщо ви зможете вловити цей момент і побачите, що у вас ця інформація викликає там страх чи якісь дуже сильні емоції там ненависті, наприклад, так, з цією інформацією обов'язково треба бути обережним. Що потрібно робити далі? Потрібно дивитися на джерела. Чи є в цієї інформації джерело взагалі? Тобто, чи в статті, чи в будь-якій поширеній інформації там в соцмережах, чи є вказане джерело. Далі ми дивимося, що це за джерело, чи є це джерело надійне, так? Тому ж таки, як там пересічному читачу, наприклад, зрозуміти, чи це є надійне джерело, чи ні. Ви знаєте якийсь певну кількість медіа, які є офіційними, так, які працюють за якимись, ну, хотілося б вірити, за стандартами. А якщо це медіа для вас знайоме, ви можете трошки більше довіряти, але знову ж таки не до кінця, тому що ми розуміємо, що, по-перше, медіа мають власників. І для того, щоб розуміти, це є фейк, чи це інформація, там, чи це дезінформація, чи ця інформація є однобічна, ви повинні розуміти, хто є власником медіа. І це є для всіх обов'язково, тобто для всіх громадян України потрібно якби трошки медіаграмотності. Так? Треба розуміти, кому належить медіа, чому цю інформацію вона може писати зараз, чому вона взагалі її може видавати. Так? Тобто, просто так ви не зможете зрозуміти, чи ця інформація правдива, чи ні. Тобто, потрібно якось потім дізнатися більше, пошукати, можливо, на інших сайтах так, цю інформацію, чи вона є. Дивіться, якщо ви отримали якусь інформацію і джерело вам невідоме, перше, що ви повинні зрозуміти, що їй вірити не можна, доки ви не отримаєте цю інформацію або з офіційних джерел, наприклад, там від держави, так? І навіть в цьому випадку завжди має залишатися якби доля сумніву.
або якщо ви не побачили її ще в кількох інших джерелах. Для журналістів якби це питання зрозуміло, хоча теж вони не завжди цим користуються. Якщо журналіст отримує інформацію, він повинен перевірити її в двох незалежних одних від одного джерелах. Так? Uh-huh. А для пересічного читача це може бути те саме, тільки має бути кілька медіа. Але це мають бути справді медіа, а не ці там зливні бачки, яких є дуже багато зараз в інтернеті, які поширюють фейкову інформацію дуже швидко. Там, наприклад, кілька днів тому це до питання до того, що потрібно бути обережними навіть з якимись начебто авторитетними виданнями. Так? Кілька днів тому була поширена інформація, вона дуже швидко розійшлася в соцмережах, вона поширилась дуже швидко цими так званими зливними бачками інформаційними і певними проросійськими телеканалами в Україні. Про одного колишнього політика, не буду називати його прізвище, він зараз громадський там активіст, в американському виданні, яке називається Washington Times, дуже часто журналісти і інші там користувачі плутали з авторитетним Washington Post і поширювали тому цю інформацію. Була написана інформація про те, що там цей активіст, він там працівник, співпрацює з КГБ, для більшої, скажімо так, авторитетності автором цієї інформації в Washington Times був колишній військовий. Це якби те, ну що теж впливає, так? Тобто наші люди зараз якби позитивно ставляться до військових. Це дуже добре. Вони вірять. Тобто, відповідно, американський військовий каже з якихось джерел, там що він знайшов якогось експерта і з ним поговорив. Ім'я експерта не вказано. А інформація цього військового розміщена в рубриці Opinion, це аналог наших блогів, так? Тобто туди можна написати будь-хто, інформацію можна написати будь-яку, так? Перевірити факти практично неможливо. І ці речі розходяться, а насправді ці це речі, ну, дезінформація. Ще викликають великий стрес, і зараз цікаво послухати думку Ужгорода, вашого гостя, про те, як взагалі себе вберегти від от таких різних видів стресу. Пане Юрію, питання до вас, і відразу хочеться, можливо, ви б хотіли прокоментувати трішки слова гостя у Львові і відповісти відповідно на питання, Яне. Привіт колегам зі Львова. Я вражений оптимізмом пана Романа, який вважає, що кожен пересічний українець може юзати в інтернеті на рівні медіа-експерту. Але рецепт, як уберегтися від цієї медіанавали, від цієї інформаційної війни, озвучений був 90 років тому назад видатним українцем Михайлом Афанасійовичем Булгаковим у романі «Собаче серце», де професор Преображенський сказав: «Не читайте газет перед обедом». Якщо інших немає носів інформації, взагалі нічого не читайте. Насправді ми живемо в епоху Третьої світової війни, яка має назву інформаційна війна. І це не почалася рік або два, або чотири тому назад. Це триває з того моменту, коли засоби масової інформації набули широке поле глядачів і спостерігачів. І тоді виникла, колись Володимир Ілліч Ленін говорив, найважливіше мистецтво для народу є кіно. Чому? Тому що воно доступне, воно могло створювати якісь міфологеми. На сьогодні це є інтернет, мережа, соціальні мережі, це є телебачення і тому подібне. Тому психологи знаком мінус, які працюють проти, скажімо, оптимістичного налаштування людей, вони розробили методики негативного впливу. І цей негативний вплив, якщо переключитися на канал однієї нашої сусідньої північної держави, вони просто не дають можливість оцінювати ситуації. Там йдуть інвективи, імперативи, які просто міцно вкладаються в підсвідомості громадян. А від того й коригується їхня суспільна поведінка, їхній суспільний рух. Ті, що ми шукаємо фейкові новини, які там вкидуються в мережу, вони не стільки несуть такий характер імперативу. Це більше як пробний камінець. Закидується якась новина, дивляться, наскільки, як люди це, на це реагують. Можна сказати, що у нас буде підвищення ціни на якісь енергоносії в такі максимальні суми, і подивимося, закинемо це, і подивимося, як народ буде реагувати. Тоді ми будемо поступово нарощувати, і реакція буде вже менше. Ну, це є елементи війни. Але біда в чому? Що ця війна направлена не на позитивні настрої населення, не заспокоюють, а навпаки збурюють їх. Тому проста людина, яка почула якусь фейкову новину, починається війна, політіли бомбардувальники чи якісь інші речі, вона впадає в соціальну паніку.
Загальна тривожність суспільства викликає соціальну паніку, а людина, яка перебуває в панічному стані, вона перетворюється на нашого прапрапращура, у якого були два моменти – або «втікай, ран», або «бийся», «or fight». Run or fight. Але і тому починається оця відповідна агресія, яка ескалується на голову місті. Але тобто дивіться, як зберегти цей спокій? Ми зараз про це говоримо. От, наприклад, я прочитала новину, і я починаю про це накручувати. Ірина вирішила таку позицію зайняти, що вона нічого не читає, краще від цього. Бравісимо. Але я ось, наприклад, буду ходити, говорити. От веду до того, що як людині, яка хоче абстрагувати себе, вона не зможе це зробити, бо люди навколо всі будуть про це Яночко, говорити. Є три, в психології ділять так примітивно, три групи по людей, які в екстремальних ситуаціях дають відповідну реакцію. Наприклад, я своїм студентам пояснюю, тунель, поїзд, і ти між рельсами, між рейками стоїш, і є три варіанти відповіді – бігти від поїзда, від потяга, бігти на потяг або заклякти на місці. 60%, як правило, втікають від потяга, 30% заклікають на місці, а 10% біжать на проти небезпеки. Це ті, які дають якби парадоксальну реакцію, але можливо ця реакція їх десь унеможливить трагічні наслідки. Тому треба, по-перше, знати, який ви тип, який вона тип, який інший тип. Від того, вам, наприклад, ті, що закликають на місці, категорично протипоказано сприймати будь-яку інформацію, тому що ця інформація вас просто вбиває. Просто вбиває. Є люди, яким треба сказати і навчити їх провести, називається це дебрифінг або емоційна декомпресія, провести психологічні або психотерапевтичні заняття, які унеможливлюють у повторному випадку таке реагування. А ті люди, які біжать на поїзд, вони не можуть оцінити критично ситуацію, але здійснюють героїчні подвиги. Ви знаєте, мені згадалося, як нещодавно у британській пресі, у медичному виданні, видатному такому, вчені цілий рік друкували неправдиві свідчення, нібито вони дослідили, що таке сталося, і було багато репостів, було багато, на жаль, цього люди цьому повірили. Дуже-дуже багато і зараз в наших українських медіа. Мушу тебе перебити, тому що в нас є людина, експерт, який працює з медіа, може прокоментувати саме цю новину. Як часто ось наші медійні особистості, журналісти, можуть використовувати такі фейкові новини для того, аби зацікавити свого читача? І чи є таке в нашій українській журналістиці? Ось в іншій студії, звичайно, читають газети. Звичайно, читайте їх там і до обіду, і після обіду, бо якщо ви не будете читати газети, ви все рівно будете отримувати інформацію, просто це будуть менш перевірені джерела, так? Якась сусідка сказала, так? Дивіться, потрібно критичне мислення. Це те, що кожен повинен виробляти. Скептично ставитись до будь-якої інформації, яка потрапляє до нас. Тобто, якщо ви не будете читати офіційних медіа, ви будете читати зовні бочки, ви будете слухати там якихось бабусь на базарі і так далі. Це перше. Стосовно того, чи поширюють медіа там фейки, дезінформацію, звичайно, що поширюють. Інколи вони, використовуючи такий інструмент медійний, як клікбейт, так, тобто якісь там скандальні заголовки, якісь дуже емоційні заголовки, інформація, просто заради того, щоб людина клікнула, заголовки, які не відповідають тому, що написано всередині в статті. Іноді в останньому абзаці пояснення, що це не так. А інколи навіть і в останньому абзаці цього немає. Просто дається якийсь дуже емоційний заголовок, щоб людина один раз клікнула, і цей сайт зміг заробити собі гроші за цей клік, за рекламу. Так? І насправді інформації тої, про яку йдеться в заголовку, всередині статті немає. Тобто дуже часто ведуться на цю інформацію, дуже часто навіть українські медіа поширюють російський наратив російської пропаганди через те, що вони хочуть от більше кліків, більше такої популярності. Так. І це є теж велика проблема. В нас були такі історії, наприклад, я свого часу дуже сильно обурювався, коли поширювали там кожну новину про вбивство там чи утилізацію Мотороли, так? Поширювали українські медіа, практично там кожен крок, там за тиждень могло бути там 30-40 новин про медіаперсонажа, якого створила російська пропаганда, якого розкрутила російська пропаганда, який насправді жодного впливу там на військові дії, так, на вирішення ситуації на Донбасі, він не має ніякого, бо він маріонетка був, так? І таких речей є дуже багато.
Дуже часто в такий час просинаються різноманітні боти, які можуть теж бути, наприклад, в друзях в когось і теж поширювати інформацію, говорити, от у мене там перевірене джерело, там точно 100% це правдива інформація. Як відфільтрувати, що от справді в друзях є людина, або, наприклад, починають коментарі бути, от люди, які насправді пишуть ну, неправдиву інформацію, як зрозуміти? Дивіться, достатньо зайти на профіль і подивитися, чи є, по-перше, чи є у вас спільні друзі, як багато цих спільних друзів, так? По-друге, чи є реальні фотографії цієї людини, чи є якісь реальні пости життєві такі, тобто там, я не знаю, там сьогодні там дощ, погана погода, у мене поганий настрій, ще якісь такі речі, тобто, чи це просто репости. Подивіться, що це за репости. Чи це є репости там суцільної зради, наприклад, та? Чи це є репости суто проти якогось конкретного політика. Подивіться під фотографіями коментарі, чи там є реальні друзі, чи це теж якісь боти коментують там одним-двома словами. Тобто є такі інструменти, якщо ви зайдете на профіль, просто проаналізуєте собі самі, що це, чи це може бути реальна людина, якщо ви задаєтесь запитанням, чи це реальна людина, чи бот, в 90% випадків ви зможете відрізнити бота від звичайної людини. Ну що ж, якщо підвести ось такий підсумок нашої розмови, що варто людям знати про інформаційну безпеку, як себе вберегти? Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Не поширюйте одразу інформацію, навіть якщо вона вам здається дуже важливою, і навіть якщо, особливо якщо там пишуть максимальний репост в кінці цієї інформації. Збільшуйте свою медіаграмотність, покращуйте, включайте критичне мислення. Що про це все може сказати гість в Ужгороді? Зараз послухаємо. Тобто, з психологічної сторони, як себе вберегти? Отже, як залишатися стійким до цих усіх фейків, до цієї всієї пропаганди, яка на нас летить, яка нас просто охоплює з усіх сторін? Як ви стоїте? Я маю масу, безліч рецептів, як подолати це, але за браком часу не зможу сказати. Тому я звернуся до свого власного досвіду. Я не дивлюся новосні канали і не сприймаю новини прямо лице в лице. Краще через 2-3 дні, коли напруга, актуальність цього питання спаде, я подивлюся в інтернеті, скільки коментарів. Якщо багато коментарів, тобто ця новина заслуговує на увагу, вона має якесь об'єктивне підґрунтя, я можу відкрити, прочитати цю новину. Але травмуючого, психотравмуючого впливу ця новина вже немає, тому що пройшов якийсь час. З іншої сторони, на всі події, які відбуваються, особливо в інформаційному полі, я задаю собі питання, основоположні питання римського права. Кві профіт? Кому вигодно? Коли ми маємо якусь подію медійну, яка висвітлюється, яка потужно вкидується в свідомість, суспільну свідомість, я собі ставлю питання, кому це вигодно? І тоді я бачу, чи це потрібно народу, а я от частинка цього народу. Чи мене це не бавить, і я не буду навіть звертати на це увагу. Хай воно проходить мимо. Третє. Правильно говорив експерт Роман, пан Роман, тому що треба вибирати медійні засоби, яким можна довіряти. В даному випадку я без компліментарності скажу, треба дивитися Тиса ранок на Тисі, тому що тут поганих новин не буває. Так? Ну і загальний принцип, який може нас вберегти від того, don't worry, be happy. Якщо навіть ти і отримає якусь негативну звістку, відноситися до цього філософськи. Продовжимо, у нас ще буде хвилинка, але хочемо попрощатися із нашими колегами зі Львова. Бажаємо вам гарного дня, дякуємо за те, що допомогли сьогодні відкрити таку цікаву тему. Дякуємо вам, наші колеги, до завтра. Ну що ж, у нас ще є буквально... Отже, відноситися філософськи, можливо, ще якісь маленькі лайфхаки, бо мусимо вже закінчувати, на жаль, нашу розмову, але може щось таке люба, зробити. Запам'ятайте, люба негативна новина, чи любий фрагмент негативного досвіду, він є позитивний в плані набуття профілактику в майбутньому своєму житті. Якщо ми піклися на молоці, то будемо дмухати на воду, так? І якщо ми знаємо, маємо якусь негативну новину, яка нас просто руйнує, не треба її тримати в собі. Є сімейні дебріфінги, є релігійні дебріфінги. Врешті-решт можна прийти до спеціаліста, до психотерапевта, який розкладе це по ієрархіям і дезактуалізує, скажімо, травмуючу подію. Дуже дякуємо, пане Юрію, що сьогодні завітали нашу студію. Наш постійний експерт з психології Юрій Бучок сьогодні у нашій студії допомагав розібратися, як зберігати спокій у стресових ситуаціях і не піддаватись на провокації, зокрема інформаційні, які є у медіа. Наші колеги із новин готують для нас завжди інформацію профільтровану і вже відібрану. Отож, вашій увазі новини вчасно.